головнокомандувач СУ Олександр Сирський має карт-бланш на будь-які кадрові перестановки в армії. Про це сказав президент Володимир Зеленський у відеозверненні в суботу, 2 березня. Щодня головком та командувачі на фронті, саме там, де потрібно. У головкома карт-бланш на кадрові зміни в армії, в штабах – будь-які. Всі українські командири мають знати фронт, відчувати фронт, реальні потреби. Мають реально бути і солдатами, сержантами. Бути такими, якими потрібно, щоб досягати українських цілей, заявив глава держави. Зеленський розповів, що після повернення Сирського з фронту на початку наступного тижня він очікує його з детальною доповіддю та конкретними пропозиціями щодо подальших змін і наших дій. За словами президента, наразі триває підготовка подальшої роботи з партнерами, зустрічі, переговори заради